Вітання вам, пане Василю. Доброго дня. Цього дня, 79 років тому, війська Червоної армії визволили столицю України, Київ, від німецько-фашистських загарбників. Але якою ціною? Скажіть, будь ласка, розвінчуючи радянські міфи, коли і як історики дізналися правду про шалені втрати червоноармійців? Історики, як радянські, так і українські, і німецькі, які займалися питанням дослідження битви за Дніпро і безпосередньо визволення Києва, про великі втрати наступаючих підрозділів і частин Червоної армії знали фактично від самого початку битви за Дніпро. Тому що зведення про втрати, кількість героїв Радянського Союзу, кількість почесних найменувань, присвоєних радянським військовим частинам, все це говорило про надзвичайно запеклий характер боїв. Єдине, що ніколи не називалася цифра втрат, які понесли радянські війська під час визволення Києва. Вже безпосередньо під час перебудови, наприкінці 80-х років, почала поступово з'являтися інформація, почали відкриватися архіви і вперше почали називати цифри втрат, які понесли радянські війська у боях за Київ. Різні історики називали цифри там від 240 тисяч загиблих майже до півмільйона. На теперішній момент документально ми можемо підтвердити втрати в межах 250-300 тисяч. Це безповоротні втрати, це ті, хто загибли. І також фактично близько півмільйона, може більше, військовослужбовців Червоної армії, які були поранені. На теперішній момент найбільша кількість документів, присвячених боям за Київ, вона перебуває під Москвою в архіві Міністерства оборони Російської Федерації. На теперішній час вона недоступна в Україні. В нас зберігається значна кількість так званих похоронок, через які ми можемо аналізувати кількість втрат, які понесла Червона армія, і вони більш-менш корелюються з даними дослідників. Пане Василю, скажіть, будь ласка, чи можна було уникнути такої величезної кількості загиблих? Це таке питання надзвичайно складне, тому що концепція застосування радянської армії, Червоної армії на той момент передбачала величезну чисельну перевагу для досягнення перемоги. Питання полягало в тому, що наступаючі радянські війська восени 1943 року наступали дуже швидко, резерви не встигали підтягуватись, вони були частково виснажені після запеклих боїв літа 1943 року, і головним джерелом поповнення стало місцеве населення, яке набиралося до Червоної армії через так звані польові військомати. Звісно, це населення в більшості своєї не мало військового досвіду, не мало відповідної підготовки, і втрати серед них були надзвичайно великими. Втрати серед підрозділів Червоної армії, які були, скажімо так, більш підготовленими, вони були значно меншими, але це теж не виключало трагедії, таких як, наприклад, під час Дніпровської повітряно-десантної операції на південь від Києва, коли радянські десантники, фактично десант був знищений ще до його висадки. Третина була викинута в Дніпро, де потонула, третина була викинута над радянськими військами, а інша частина військ була скинута прямо на голови німецьких солдат і була доволі таки швидко знищена. Тому втрат було дуже багато, втрати можна було уникнути, якщо б було прийнято, наприклад, інший план, той план, який, наприклад, пропонував Черняхівський штурмувати Київ з півночі, де 60-та армія змогла форсувати Дніпро, але це тоді б унеможливлювало, скажімо так, визволення Києва до урочистої дати, до 7 листопада, яка на той момент була найбільшим державним святом СРСР. Чому, на вашу думку, тоді Радянський Союз, зараз Російська Федерація, не рахуються із втратами?
для Радянського Союзу, для Російської імперії завжди було притаманно до і до тактики, до стратегії бою певна зневага до людських ресурсів, до людських втрат через те, що і Російська імперія, і Радянський Союз володів надзвичайною більшою кількістю людських ресурсів. Це так звана відома формула «баби, що нарожають». І це увійшло в традицію і до теперішньої російської армії, де виконання завдань воєнно-політичного керівництва, для їх виконання абсолютно ніхто не рахується стратами, і ми це бачимо на всіх напрямках бойових дій зараз, і на Херсонському, і на Бахмутському, і на Харківському, де у прориви, у наступ кидаються або непідготовлені підрозділи, або слабо навчені, які не мають відповідного оснащення, не мають відповідної зброї. Що, в принципі, тут ми можемо проводити паралелі з діями, з наступальними діями Червоної армії в роки Другої світової війни. А якщо проводити паралель стосовно практики штрафбатів і використання в'язнів, це спадок з часів Другої світової війни. Чи рашисти до нього повернулися і чому? Для теперішньої Росії є дуже багато паралелі, які мають свій початок в роки Другої світової війни, як вони або як вони називають Великої вітчизняної війни. Це і традиція створення штрафних підрозділів, які в Радянському Союзі були створені ще в 41-му році, але свого найбільшого поширення набули після літа 1942 року, так званого наказу «Ні кроку назад», де створювали загороджувальні підрозділи, які не давали відступати радянським військам. Так само ми знаємо, що такі підрозділи зараз створюються і в російських окупаційних військах. Вони, якщо тоді це були військовослужбовці НКВД, то зараз це вагнерівці, це кадировці, тобто люди, які не мають, скажімо так, симпатії або емпатії до тих, проти кого вони можуть застосовуватись. Так само для і для Радянського Союзу, і для Росії доволі таки традиційно було використання в'язнів, тому що мобілізаційний ресурс вичерпується, а в'язні люди є з одного боку безправними, а з іншого боку серед них доволі такий великий відсоток тих людей, яким нема чого втрачати, і вони можуть бути, ну, якщо і не боєздатними, як за добрим рівнем підготовки, то доволі таки впертими у боях, і якраз саме цей елемент і намагаються використовувати росіяни. Пане Василю, підсумовуючи, беручи до уваги теперішню тактику ведення збройної агресії Росії проти України, як ви можете її охарактеризувати і взагалі, чи є у вас якісь прогнози щодо нашої перемоги? Ну, прогнозу в мене до нашої перемоги єдиний, вона настане тоді і завершиться повним розгромом російських окупаційних військ. Якщо порівнювати тактику, то в принципі вона абсолютно не змінилася за останні 100 років, що російська імператорська армія, що Червона армія, що радянська армія воює, що теперішня російська воює виключно за наявності величезної людської переваги і тоді, коли вона має перевагу в артилерії. Коли їй протистоїть мотивований, добре оснащений супротивник, якими є зараз Збройні Сили України, то вони нічого не можуть продемонструвати на полі бою і змушені вдаватися до терористичної тактики, як, наприклад, ракетні обстріли, що відбувається зараз. Дякую за інтерв'ю. Дякую, до зустрічі.